Ти що тут робиш? Я тут живу. Це моя спальня. Добрий день. Мені потрібен притулок у Фінляндії. Ні, це місце для моїх сміттєвих баків. Клопотання подати нескладно, ви не перший. Бійки захотілося. Я сильніше за тебе. То й що? Маскула. Та дела. Мапела. Века кела. Йоса гака. Я відкрив ресторан і шукаю метрдотеля. Ні, так не піде. На Різдво переїжджаю у Мехіко. Хочу лишитись тут. Набридло жити. І що з ним робити? Тут він довго не протягне. То що? Я повинен прикидатися і посміхатися? Це було б дуже доречно. Не усміхайся на вулиці, бо вважатимуть за психа. Вам подобається? А вони знайшли мою сестру. По той бік надії. Слухай, друже, я полюбив Фінляндію. Так. Тільки, будь ласка, підкажи, як звідси мені виїхати.